15 вересня тернопільська делегація взяла участь у засіданні круглого столу Західноукраїнського регіону, що відбулось у Львові. Сьогодні обговорення нагальних проблем життя українців мало продовження у Тернополі. Робочі групи, до яких входили представники громадськості і фахівці різних галузей, опрацьовували конкретні ідеї та рішення. Передусім мене втішає те, що це ініціатива тернопільчан. Це не є ініціатива спущена десь з Києва від ініціативи 1 грудня, а це ініціатива тернопільчан приєднатися до того руху, який поклав за свою основу привернути увагу суспільства до духовних питань, до питань морального стану суспільства. Адже з таким суспільством, як ми маємо сьогодні, з таким розчаруванням, з невірою, якимось падінням суспільної моралі, ми нічого не зробимо. Обговорювали такі теми: духовність та освіта в громаді – основа нації, чиста екологія – шлях до успішної громади, розвиток громади через співпрацю з спільнотами, громадськими організаціями. Вважаємо, що основа, значить, розвитку громади на сьогоднішній день в Тернополі, вона полягає в тісній співпраці університетів з міською владою і, зокрема, з міською громадою і релігійних спільнот. Так як в нас і університети, і релігійні спільноти найбільш потужні організації, які є в місті Тернополі. На сьогоднішній круглий стіл, ми вважаємо, повинен нести таку консолідуючу і надихаючу функцію. Саме головне, навіть підприємці, які по своїй природі є найбільш активною верствою, частиною суспільства, вони на сьогодні потребують підтримки, допомоги, певного вдохновіння і, звичайно, наші акценти будуть робитися на потребі в об'єднанні активізації їх роботи і, найголовніше, об'єднанні їхніх зусиль, тому що кожен підприємець, як правило, працює, функціонує одноосібно. Учасники ініціативної групи 1 грудня сподіваються, що напрацьовані рішення візьмуть до уваги не тільки у Тернополі. Маючи потужний депутатський корпус, тепер представлений на всіх рівнях, ми зможемо це передати, ознайомити громаду з напрацюваннями, передати це депутатам міської, обласної, Верховної Ради. Я глибоко переконаний, що успіх тут буде. Тим більше зверніть увагу на оцих бейджиках, так гарно написано, що вільна людина у вільній країні. Тобто ми вже є вільними, ми можемо збиратися, ми можемо висловлювати свою думку. А тепер будемо працювати для вільної України.